Час новин на АТР. В ефірі «Заман». Вітаю. Сьогодні вівторок, 27 вересня, 943-й день анексії Криму. Зниклого в Сімферополі кримського татарина знайшли у лікарні. Мова йде про 28-річного Ерфана Османова, якого шукали протягом 3 днів. За повідомленням його сестри, Османова обікрали і побили на одному зі столичних ринків. 3 дня мы не могли с ним вообще связаться. Его девушка и мы. Сегодня утром девушка звонит, говорит, мне это не нравится, он так никогда не делал. Но я, говорит, с ним вечером разговаривала, он шел домой, и потом, говорит, резко перестала с ним, связи не было. И, говорит, я уже 2-3 день звоню, не могу до него дозвониться. Ну и когда мы начали утром кипишиться, там туда-сюда, она звонит, говорит, он буквально сейчас позвонил и сказал, что едет с больницы домой, к хозяйке на квартиру, меня избили, ограбили, вот так вот. Мы пока еще его самого не видели. Подробности я не знаю. Я знаю, что он сказал своей девушке, что это было на Куйбышевском рынке. Знайти зниклих в окупованому Криму і покарати винних у вбивствах. З такими гаслами у Києві активісти пікетували російське посольство. На щомісячну акцію прийшли активісти Кримсоц і ветерани національного руху кримських татар. Де Ірвін, де Арсен, хто вбив Марка? Активісти Кримсоц і учасники національного руху кримських татар вишикуються уздовж забору російського посольства в Києві. На їхніх плакатах імена вбитих та жертв насильницьких викрадань у Криму. Сегодня мы знаем о как минимум 15 людях, которые пропали без вести, и о 9 людях, которые пропали, позже были найдены погибшими, мертвыми, убитыми. Друг Руслана пропав в Севастополі. Василь був учасником автомайдану і демонстрував активну проукраїнську позицію. Знайомі останній раз його бачили 14 березня 2014 року. В Фейсбуці писав, про Севастополь, іменно, що там твориться. Скоріш за все, там квартиру там знімав. Тому що я запитував там у тих власників, які здавали йому квартиру. Кажуть, сумка стоїть, а він не приходить. І все. В руках у ветерана кримсько-татарського національного руху Заврі Курбідінова таблички з іменами Джевдета Ісламова і Ісляма Джапарова. Вони стали одним із перших жертв викрадення в Криму. Очевидці бачили, як їх силомиці посадили в мікроавтобус, і вже рівно 2 роки про них немає жодної вісточки. К сожалению, убежден, что расследование никакого не ведется. А если что-то и ведется, то только для того, чтобы скрыть это все и не найти. Я не допускаю, чтобы государственные органы, которые являются профессиональными, которые являются ответственными за это, не могли найти этих преступников. Учасники акції зажадали від Росії і України розслідувати всі випадки зникнень та вбивств. Вони звернулися і до світової громадськості з проханням вплинути на російську владу. Контроль над полуостровом является российским, и контроль осуществляет Российская Федерация эффективный. Поэтому в первую очередь обязанность по расследованию этих дел и по нахождению должны предприниматься Российской Федерацией, учитывая, что есть довольно много косвенных доказательств, показывающих, что есть поддержка со стороны государства России этим насильственным исчезновением. Но при этом, естественно, не последняя роль здесь у украинских государственных органов. Этот вопрос должен постоянно, насколько возможно, подниматься на всех международных площадках, как, например, сейчас в Варшаве на конференцию ОБСЕ. Мы ставим эту проблему не только перед российскими властями, ответить на вопрос, где те, которые числятся пропавшими без вести, и кто понесет ответственность за тех, кого позже были найдены убитыми, и за тот террор, который переживает население, граждане Украины у себя на своей земле в Криму. В кінці акції люди прив'язали до огорожі посольства білі стрічки з іменами вбитих та зниклих. Мы превратим забор посольства в такое, что ли, дерево желаний. Мы будем завязывать белые ленточки с именами пропавших, загадывая желание, чтобы эти люди нашлись. С тем, как вешают ленточки, загадывая желание. Поэтому сегодня будем надеяться, что однажды эти люди когда-то смогут стоять здесь с нами, и что они живы и здоровы. Роман Спиридонов, Асан Аминов, Заман, АТР.
Суд у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза триває. Сьогодні допитали ще 2 свідків, потерпілих, які були членами народного ополчення. Крім цього, на засіданні були присутні представники моніторингової місії Amnesty International, повідомляє адвокат Ніколай Полозов. Ахтему Чийгозу закидають організацію заворушень під час мітингу 26 лютого біля стін Верховної Ради Криму. Чийгоз себе винним не визнає. Російські силовики переслідують дітей ув'язненого кримсько-татарського правозахисника Емір Осійна Куку. Вони тиснуть на дітей, щоб ті дали свідчення проти свого батька. Про це повідомив адвокат Олександр Попков. Раніше сина Куку вже переслідував в школі чоловік, який представився співробітником ФСБ. Він розповідав дитині, як погано тато вчинив, і за це буде довго сидіти за ґратами. Куку і ще 3 кримських мусульман звинувачують в участі в діяльності організації Хізбут Тахрір, яка є забороненою в Росії, Казахстані та Німеччині. Началась травля его семьи и его детей. В школу к детям, к сыну и к племяннице Эмира Осейна Куку приходил некий человек, который представился сотрудником ФСБ и наговорил много гадостей этим детям. Мы обратились в следственные органы, мы обратились в Следственный комитет для того, чтобы привлекли к ответственности этих сотрудников ФСБ. Вот. Но, к сожалению, наши правоохранительные органы вывернули все наоборот. И сейчас якобы проводится проверка по поручению прокуратуры о том, что Эмир Осейн Куку, будучи в следственном изоляторе, бездействует и плохо исполняет свои родительские обязанности. Якобы он своим бездействием допустил, что к ребенку в школе пришел неизвестный человек и приставал к его детям. Для этого сотрудники полиции хотят опросить детей, и когда мы запретили это делать, сказали, что дети не будут никаких давать показаний против отца, сотрудники полиции пытались каким-то образом сами, без родителей, детей опросить, то есть там договорились в школе, караулили детей в школе. Більше 1000 абітурієнтів з окупованих регіонів вступили до українських вишів. З них 15% з окупованого Криму, 85% з окупованого Донбасу. Загалом цифра щодо вступу випускників є значно більшою, оскільки велика частина цих дітей з цих регіонів вступила в українські виші саме через ЗНО. Точних цих цифр ніколи не буде відомо, тому що значна частина тих, хто з Криму реєструється на ЗНО, не вказують те, що вони реєструються з Криму. Ви знаєте, з яких причин. Тому ми оцінюємо цю кількість людей в межах 200 осіб. Ну, точніше, я вам не скажу. Є відновлення діяльності в місті Києві Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського. І ми розуміємо, що значна, можливо, навіть в чомусь основна частина контингенту цього університету – це будуть діти, які проживали в першу чергу на тимчасово окупованих територіях, а думаю, що будуть підтягуватися сюди і діти з непідконтрольних територій. Тому що на базі цього навчального закладу діяв як центр Крим України, так і центр Донбас України. І ми максимально здійснюємо сприятливі умови для того, щоб цей університет відновив роботу. Турецька діаспора планує побудувати 2 мечеті та дитячий садок в Україні. Про це повідомив віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Мукремін Шагин. Він додав, що ці проекти втілять в життя у селищах Новоолексіївка та Чонгар та у Генічеську. Ми приїхали сюди за рішенням Всесвітнього конгресу кримських татар. Плануємо тут побудувати 2 мечеті і дитячий садок. У такий спосіб хочемо підтримати культурну та соціальну сферу наших земляків, які живуть на материку. Родині кримських татар потрібна допомога. 12 вересня у селі Ларіно Джанкойського району вщент згорів житловий будинок родини Ібрагімових. Крім того, вогонь знищив сарай, де на той момент знаходилася худоба. Врятувати всіх не вдалося. Пожежна автівка приїхала тільки за 40 хвилин після виклику. Не залишайтеся осторонь, допомогти родині ви можете, зв'язавшись з ними за телефонами, які бачите на своїх екранах.
Burada mallar hapayıp gelip Я закрив худобу у сараї і пішов попити води. Підіймаю голову, бачу, загорівся стіг сіна. Я з відром води заліз на драбину та вилив води. Клійонка лопнула. как будто взрыв какой-то. И вот раскидал чеки и сгорел, резко сгорел. Пламя. Больше не мог я домой подойти. Уже все горело, уже все, дом зайти невозможно было. Всего 7 километров тут до Азовска, 40 минут как можно ехать? Жінка позвонила мені і каже, ми горимо, я прибіг, а тут вже все палало. Я забіг і встиг взяти паспорт та документи на дім. Більшість не встиг забрати. Потім побіг, розв'язав биків, проте одного не встиг визволити. Він згорів живцем. Потужні вибухи пролунали у Туреччині, Іраку та Німеччині. Щонайменше 17 людей загинули, понад 50 були поранені внаслідок 2 вибухів у Багдаді. Вночі в Дрездені сталися 2 вибухи біля мечеті і Міжнародного конгрес-центру. Жертв там немає. А у Туреччині підірвали військовий автобус. В результаті теракту загинуло щонайменше 10. 8 людей поранені. Влада Туреччини звинувачує у цьому угруповання Курдська робоча партія, яка раніше брала відповідальність за подібні напади у цьому регіоні. Кримські активісти, волонтери організації «Ачех Юрек Лєр» зібрали 88 тисяч рублів на лікування 3-річної Аділє Зідляєвої, якій діагностували цироз печінки. На організованому майстер-класі «Добро дитячими руками» вчили розпису гіпсових фігур, різьбленню по дереву, декупажу та гончарному мистецтву. Я делаю кексики из пластики. Я делаю танк из глины, чтобы помочь собрать деньги для больной девочки, которая болеет циррозом печени. Маму зовут Гульсум. Она обратилась к нам месяц тому назад за помощью. Она воспитывает ребенка одна, без мужа. Как вы понимаете, что сумма сбора очень большая, 127 тысяч евро. Одной ей сложно с этой бедой. Мы должны всем народам помочь. Не будьте равнодушны, не оставайтесь в стороне. Путін на танку вирішує проблеми своєї доньки. З таким змістом ізраїльська компанія запустила рекламний ролик. Так, іноземні підприємці намагаються привернути увагу клієнтів до сервісу, що дозволяє оплачувати парковку за допомогою мобільного додатку. У рекламі донька Путіна їде центром Москви і не може знайти місце для свого авто. В цей час її батько зайнятий війною в Сирії. Проте Путін кидає все і приїжджає на танку і розштовхує усі автівки. Спасибо, папа. Ну, милочка, пішвіл маєш, папа. Ну, давай, Сагвар. לבת של פוטין יש את פאפה, לכם יש את פנגו. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Курцейтов о 19:30. На все добре.